Загалом у змаганнях 7 видів спорту. Першою заліковою дисципліною став бадмінтон. До змагань допускалися штатні працівники вищого навчального закладу. Зі спартакіади Національного університету кораблебудування розпочалися мої стосунки з бадмінтоном взагалі. 3 роки тому мене вперше запросили на такий івент і, на жаль, я програла. З того моменту я зацікавилася бадмінтоном. У спартакіаді беруть участь 7 команд, які збирались відповідно до розподілу факультетів. Серед присутніх і ветерани вишу, учасники попередніх спартакіад. Професор Леонтій Коростельов пригадує свої перші змагання. Вона відбувалася давно, це 1969 рік. І ще у спортивному залі старого корпусу на скороходах. Ось з тих пір практично до останнього часу я був учасником цих спартакіад. Переможцем стане та команда, яка набере найбільшу загальну кількість балів за всіма дисциплінами. Мені приходиться, ну так скажемо, відповідати на запити наших викладачів, а чому немає, наприклад, плавання, чому немає інших видів спорту. Може, в майбутньому ми зробимо ще більшу кількість видів спорту, з яких будуть змагатися наші співробітники. Змагання триватимуть до 1 лютого. Наступний етап боулінг відбудеться вже сьогодні, 23 січня. Олександр Гордієнко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.